Веселий вечір, красна година, свята причиста уродила сина весел. Слава рождественству, слава святому, щастя приждане, і знаєш кожному весел. Колядку чути в кожнім домі, і прославляти віру Христову весел. Честь Богу хвала, навіки слава, що наша віра ще не пропала весело. Ой, молім Бога, всі християни, бо старче суття вже наближає сумною. Забули віру, святу неділю, ой, нема свята, нема говіння сумної. Ой, нема свята, нема говіння, Бог покарає все покоління сумної. Бог буде карати, спустить на нас Бог невірні люди, сумної невірні люди, погані кати, і ще нашу віру будуть ламати сумною. Ой, цар на царя піде з війною, не буде миру ні супокою сумною. Будуться бити, нарід губити, річки криваві будуться лити сумною. Річки криваві мертві гурбами, ой, Божу землю спалять бомбами сумною. Ой, там не стане камінь на камінь, навіки амінь сумною. Ми свінчуємо святку святкувати радості, веселості, друзі, діждати на ноги, благає літо.